конструктивна дискусія, пошук консенсусу, різні позиції, але чіткі аргументи. Все це проєкт «Регіональні дебати в Тернополі». Ми дискутували про євробляхи, запровадження касових апаратів, введення дошкільної програми предмету «Основи сім'ї» та обмеження для невакцинованих. Підготували 22 ефіри. У студії побувало 44 гості. Залучили для підготовки більше 100 експертів. Наші гості під час ефірів моментами були різкими. Він суттєво обмежує права профспілок на захист людей найманої праці. Сьогодні людина, яка працює, яка продає свої робочі руки, свій розум, вона повинна мати і захист. Як мені може профспілка розказувати? Нам нічого дає гроші? Я собі беру кредити, заробляю гроші, даю ці наймані працівникам, людям, ну, даю роботу. Чому я маю дати дозвіл профспілок? Проте шукали компроміс. Також ми спілкувалися з нашими глядачами на вулицях і навіть влаштовували дебати між перехожими. Найбільше переглядів на Ютубі. Найбільше охоплення на Фейсбуці. Дебати на Суспільному – це безпечний майданчик для конструктивної дискусії.